Юрій Максичко – керівник фермерського господарства, яке знаходиться в селі Гарбузівка колишнього Лебединського району. Вже кілька років аграрію та його працівникам не дають спокійно працювати на полі і збирати урожай. Замість цього регулярно псують техніку. Це 6 років, значить, нам ріжуть шини на комбайни, виставляючи такі предмети, спалили ферму, вбивають собак сторожових. На сьогоднішній день господарство не може зібрати кукурудзу, значить, цей суде становище, значить, послідня піка була, позавчора виставлена, ми купили нове колесо, поміняли, сьогодні виїхали, те ж саме. Такі спеціальні залізні конструкції піки пробивають колеса і відремонтувати їх неможливо. Почали ми робити защиту якусь, вже вони це ізучили, стали тепер уже копати ями, що я його не бачу, воно засипане. Я за зміну, за 7-8 часов я намолочу до 200 тонн, більше 200 тонн кукурудзи. Це в мене прибиль, я получу зарплату, а так я день оце простою, не получу ні копійки грошей, а мені сім'ю треба годувати. За що? За 6 років на підприємстві пана Юрія назбиралася ціла колекція таких елементів. І це лише частина того, що його працівники діставали із-під коліс своєї техніки. Спочатку виставляли ось мілкі предмети, бачите, які? Після цих ми колеса клеяли, і вже після того, оці предмети, все, колеса викидаються. Заміна одного колеса коштує від 85 до 120 тисяч гривень. Сума збитків, які підприємству завдали за ці роки, вже перевищує 1 мільйон гривень, говорить аграрій. А почалися ці проблеми у 2016 році. Колишній сільський голова з групою депутатів, значить, почали агітувати проти мене людей, щоб вони не заключали з мною договір оренди. Значить, всякими предлогами розказували, що я їх там обдурю, я їм не буду платити, все таке. Значить, і коли люди їх не послухали, вони почали займатися цим дійсно, щоб мені шкодити. Аграрій писав заяви у поліції, звертався до обласної адміністрації, але, говорить, з місця справа так і не зрушила. Я розказав, в мене була інформація, де воно виготовляється, ким виготовляється. Ніяких слідчих дій не було проведено. Враховуючи відсутність даній події, достатніх даних, які вказували наявність ознак кримінального правопорушення у відповідності до вимог закону України про звернення громадян, перевірку призупинена. Оце в мене 20 таких відповідей, і тільки, я повторюю, після звернення до суду зобов'язують нести до ЄРДР, але воно вноситься, а слідство ніхто не веде. На сьогодні підприємство Юрія орендує землю у понад 200 місцевих жителів. Регулярно сплачує за користування паями кошти у розмірі 12%. Підтверджують це і самі місцеві. Кажуть, багато років надають фермеру землю і завжди знаходили спільну мову. Все вирішено, все ми отримуємо, як положено. Голови у нас старости немає у селі. Був староста. Він розкрав нашу землю, щоб була така дана, це людям, у людей позабирав, і утік. Утік. Юрій Іванович усім цим займався сам. Він взяв на себе обов'язки старости села, він все робив для людей. Роботу дає, якщо потрібно, зерно, пожалуйста, все, що хоче, це можна в нього взяти. В окупацію він нас біді не бросив, не втік із села, ніде нічого. Безкоштовний хліб нам завозив. За що йому оце такі страдання? Я навіть не знаю, що оце в такі тисячі воно йому влітає. У фермерському господарстві працює більше 20 людей. Через постійні зупинки на ремонт підприємство не може закінчити збір урожаю. А замість того, щоб працювати, комбайнери вимушені і вдень, і вночі стояти в полі і охороняти техніку. Наше господарство пограбували орки, украли 27 кубів диспалива, значить, побили техніку, значить, стріляли по людям. Ну, ми не так боляче все це переносили, як ці факти. Вести бізнес у таких умовах стає дедалі складніше, говорить підприємець. Крім своїх звичних витрат, мусить покривати постійні позапланові збитки, які і так зросли через повномасштабну війну. Тому сподівається, що його справою таки займуться правоохоронні органи. Звертаюся я до нового очільника нашої поліції Чижа. Значить, якщо ніякі міри не будуть прийняті, то я вимушений буду звернутися про бездіяльність нашої місцевої поліції до міністра внутрішніх справ пана Монастирського. Новини СТС.